Шановні почуваючі та гості нашого міста, я нагадую вам, що сьогодні чудова концертна програма «Голос із серця Карпат». Для вас співають заслужені артисти України співачка Світлана Феденець та віртуоз скрипаль Ростислав Феденець. Зараз ви будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у їх виконанні.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, дуже приємно бачити так людно вас тут сьогодні. Сьогодні ввечері в Трускавецькому палаці культури шикарнющий зал, 950 посадкових місць, гарний звук, буде концерт. Ви будете мати можливість почути скрипку. Думаю, перед тим, як під'їжджає на машині, потрібно з вами спілкуватися, що сказати, а скажу свої думки. Зал Європа, зали по 5 тисяч, 7 тисяч, 8 тисяч. Квитки вартість від 80 до 150 євро. Люди приходять слухати концерти. Чому? Та тому, що є потреба. Це як спосіб перезавантаження. Є така музика, є такий наука, музикотерапія називається. Коли правильні звуки і правильна музика, правильний спів, щось в організмі робиться те, що його ставить, обнуляє і ставить його на правильні рейки. Через те класно піти в спа, здорово піти погуляти тими Трускавецькими вуличками, а ще дуже здорово піти на концерт. Скажу вам, не хвалячися, що практично кожен концерт завжди закінчується тим, що для нас є величезним фідбеком, величезною зворотньою реакцією від глядача, тому що люди стоять і аплодують. Чому? Адже заплатили квітки і все. Послухали концерт, подивилися? Ні, тому що щось там збудилося, чомусь мурашки пішли по тілу і хочеться зробити це. Ми щиро вас запрошуємо. Справжній звук, справжнє виконання. Скрипкова музика і українська пісня. Перша композиція – це була проба звуку, тому що так завжди потрібно зробити, а зараз вам щось трошки із музики цього прикарпатського регіону.